Більш ніж 300 мільйонів людей у світі такі бідні, що не можуть купити собі черевики. Молодий волонтер Блейк, потрапивши до Аргентини, вперше побачив дітей, які ніколи в житті не носили взуття. Цей тиждень перевернув його світ. Повернувшись додому, він створив компанію, яка виробляє взуття за бізнес-моделлю «один за один». За кожну куплену пару черевиків він безплатно надсилає ще одну дітям у бідні країни світу. Покупцям ідея Блейка сподобалася. Лише за кілька років він відправив до Аргентини 60 мільйонів пар взуття. І не зупиняється на цьому. Роздає книжки в регіонах із низьким рівнем освіти. Постачає чисту воду до Африки. І один у полі воїн.